Це 11.01.24. Наше весілля, про яке ми так довго мріяли. 36-річна Ольга показує останні фото з чоловіком у цивільному житті. Весілля вони відсвяткували після більш як 2 років на фронті, розповідає жінка. Їхала я на 4 дні, залишилась на вже 2.5 роки на фронті. Його підлеглі, по суті, нас посватали. Вони знали мій характер, вони знали Сергія. І десь мимо нас прийняли рішення, що нас потрібно познайомити. Ольга згадує першу зустріч з командиром сталевої сотні Нордом. Вже опісля її Сергієм, додає жінка. Заспана, налякана, в завеликій касці, в незрозумілій броні тоді ще, в якихось зелених речах секунду, бо тоді нічого неможливо було знайти. Він менш сонний зустрів мене, і хлопці сказали, от кухня, парте мій віно і знайомтеся. Сергій загинув поблизу Часового Яру цього квітня. За 3 місяці після весілля, каже Ольга, в одному окопі разом із своїм другом та кумом. Було пряме влучання танкового снаряду КСП. Загибель була раптова, і да, вони так і разом пішли на війну, разом і загинули. Це прощання наше, коли я дізналася, що Сергій загинув, а це вже останній наш з ним шлях. Далі, каже Ольга, почала свій шлях. Жінка лишилася у сталевій сотні і організувала просто на фронті ювелірне виробництво. Сьогодні ми тут, поблизу Часового Яру. От, власне, така наша гордість. Ми самі вже придбали цей токарний станок. У цій закинутій оселі разом із побратимами покійного чоловіка Ольга виготовляє прикраси з вистріляних гільз. 43-річний Сергій працює за цим станком, каже, ледь не після кожного бойового виходу. Відносно нескладно, але делікатно. Та й все. По часу воно може займати, якщо все добре, то до 5 хвилин на одну прикрасу. То на моєму етапі, але далі він ще збирається до готового. Дуже за дуже ніжними. Ну ні, він типу класний, в кого маленьке зап'ястя, знаєш, що він собі такий цей. І можна використовувати ці гільзочки. Прикраси з використаних снарядів продає в онлайн-режимі, розповідає Ольга. На виручені кошти купує запчастини для FPV-дронів. І це дає мені можливість мати фінансові ресурси для забезпечення роти, не просячи. Дрони збирають і на фронті, і в Тернополі, рідному місті Ольги, додає вона. У планах, каже, зробити 100 FPV-дронів для помсти за чоловіка. Насправді, за ці 2 роки ми з ним пережили більше. Я дуже щаслива і дуже пишаюся, що я провела їх з ним, не чекаючи його вдома, а прямо тут з хлопцями. Самі ж хлопці таке виробництво називають віддушиною, адже у кожного тут є власна мотивація для помсти, додає Сергій. За Оліного чоловіка, нагадаю, я з Херсону, я був в окупації. І в мене в Херсоні зараз жінка, яку постійно обстрілюю. Найтяжче, каже Сергій, перевозити таке виробництво під обстрілами. Воно не складно, просто знайти місце, облаштуватися, кожен раз переїздити. Це повні і вони регулюються. Купувати деталі вдається завдяки підтримці небайдужих, каже Ольга Коновал. У своїх соцмережах жінка відкрила збір на помсту, де усі охочі можуть задонатити. Вікторія Хамаза, Суспільне новини, Черкаси.